Да, Таня в шокі. Не як Таня телефон не почисте, вже пам'яті немає. Не стрикочи. Поцілувалися. Печенье есть, но Таня тебе не дає. Нельзя птичкам печенье. Скажи, Таня, тобі самої нельзя, а ти його жреш. Арчі ганяється за ромашкою, а вона не хоче. То хоче, то не хоче та ромашка, то квокче, то не квокче. Скажи, ромашка, що ти за жених? Не співаєш, не танцюєш передо мною нічого, що тобі? Діла, дощ, вчора цілу ніч дощ. Сьогодні не буде, завтра буде дощ. Так що, Таня, вся ваша, все возле вас. А, так тобі ще й вірші поспівати, а потанцювати не треба? Хто у нас псих? Ні, Гешка, ні, Прошка. Дай Кешка вже псих. Стрикочі, да, мішають нам завжди. Да, щоб не то, я Антошка і пойдем копати картошку. Ото і все. Зараз відключуся, а тоді почне він басні точити, стихи теж. Все, пока. Ну я тебе люблю за все, за все. Привіт всім від нас. Мирного неба над головою, все буде добре, бо його не переслухаєш, і буде й відвічати, і розказувати, і все. Що слідиш тепер, що я пішла? Покажу цю банду. Ромашечка і Глашечка, мабуть, буде. Більше всього похожа, це точно, повадки точно. Ну, а це жених тоді на двох буде. Чухає одну, ганяє другу. Отака любов. Все, а ті ще по клітках, ще не випускала. Ще не випускала. Покормить, покормила, ще поки сидять. Все, пока-пока. Я вас люблю. Ой, та ти Торохтьолкін. Я вас люблю.